Вони знали, що цей момент настане, коли юнак присягатиме на вірність вітчизні. Ви свідомо пішли на цей крок? Так, точно. І що в майбутньому? Відслужили строкову, що далі? Планую йти на контракт. І все ж батьки, кохані та друзі вражено вдивляються в такі рідні обличчя. Зовсім інакшими бачать своїх рідних. За майже місяць від дня призову вони стали дорослішими, вправнішими, а ще бачать, чому, зокрема, навчаться, опановуючи науку захисту України. І пишаються ними. Сьогодні в житті ваших дітей один, напевно, із найвизначніших днів. Сьогоднішнього дня вони стають справжніми воїнами, справжніми захисниками вітчизни. Нині кожен розуміє, безпека вартує дорого, і Україна має цінувати і пам'ятати тих, хто забезпечує нам всім мирне сьогодення. Покладанням квітів, хвилини мовчання, здавалось, вся держава схиляла голови, вшановуючи полеглих. Рідні строковиків новобранців приїхали з усіх куточків України розділити урочистість події. Урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну сумлінно і чесно, виконувати військовий обов'язок, накази командирів неухильно додержуватись Конституції та законів України. Горді за свою дитину. Вона в мене, він хотів іти до армії. У мене племінник ось теж служить, приїхав, його підтримує. Молодець, горжусь. Хай служить. Це кожному потрібно. Кожен чоловік повинен пройти через це. Вони стоять у строю зі зброєю, впевнені і свідомі зроблених важливих кроків. Це повинен робити кожен. Що до АТО? Готовий? Готовий, завжди готовий. Позовуть, пойдемо. Вітання, промови з прицілом у майбутнє України. А для присягнувших зараз найбажаніше – обійнятися з рідними, поспілкуватися. Цьому посприяло керівництво частини. УВАЛ отримано. Марина Тепленко, Юрій Кобичук. Спеціально для ТНВ.